За останні 20 років в області побудовано та реконструйовано 318 культових споруд. Ще 80 перебувають у стадії будівництва. Майнові конфлікти за право користування культовими спорудами періодично виникають у 22 населених пунктах області. У 16 за взаємною згодою служби відправляють почергово. В області продовжує зберігатися тенденція до збільшення кількості релігійних громад, яка проходить швидшими темпами, ніж забезпечення її культовими будівлями. В даний час релігійні громади на 86% забезпечені культовими спорудами. Протягом поточного року кількість релігійних громад зросла на 19%. У цьому році 1025-ту річницю хрещення Русі заплановано в Україні відзначити на державному рівні. Є відповідний указ президента. В області планують провести урочисті збори, хресну ходу, розробити туристичні маршрути до місць релігійного паломництва, випустити буклети, довідники, фотоальбоми, провести прес-тури, організувати виставки робіт сакрального мистецтва, тематичні заходи у будинках культури, провести уроки, виховні години, конференції у школах. В Тернополі 2013-й став роком християнської освіти. Загалом почали вивчати курс основи християнської етики у навчальних закладах області ще в 1992 році. Уже другий рік поспіль курс основи християнської етики вивчають в усіх навчальних закладах Тернопільщини за міністерськими програмами з урахуванням побажань батьків, учнів і вчителів. Присутні на засіданні Ради церков представники різних конфесій громадських організацій вели мову про добровільну участь учнів, батьків і вчителів у заходах релігійного спрямування, про роль сім'ї, церкви і громадської у формуванні духовно-моральних якостей у дітей та підлітків.